У Сполучених Штатах готується до другого в історії туристичного польоту на орбіту. Цього разу полетить мільярдер Джеф Безос і троє його супутників брат Марк, а також 18-річний студент Олівер Деймен, який стане наймолодшим мандрівником у космос, та найстарша космічна туристка, 82-річна льотчиця Волі Франк. Вона все своє життя мріяла потрапити в космос, але досі так і не змогла цього зробити. Ракета New Shepard, розроблена компанією Безоса Blue Orange, стартує сьогодні по обіді з майданчика у Техасі. Ракета повністю автоматизована, тож професійний екіпаж не потрібен. Політ триватиме 11 хвилин.